Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Розпочинаємо із найголовнішої новини дня. Ну, як мінімум останніх, мабуть, навіть днів, можливо, й тижня, а може з'ясуватися, що це взагалі найголовніша новина місяця, а то і року. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський повідомив про прорив російської оборони в районі Вербового. Українські воїни пройшли російську оборону там. Генерал, який керує контрнаступом на Південному фронті, сказав про це в інтерв'ю американському телеканалу CNN. Що прогнозує? Прогнозує ще більший прорив у майбутньому. На лівому фланзі, тобто під Вербовим, у нас прорив, і ми продовжуємо просуватися далі, каже генерал Тарнавський. Не так швидко, як очікувалося, не так, як у фільмах про Другу світову. Головне, рухаємося, і головне не втратити цю ініціативу, не втратити це на практиці діями. Ну, дуже важливо, що зараз український генерал говорить про це американцям. І саме телеканалу CNN. Це такий десь демократичний вважається, ну, коли йдеться так, про вибір між демократичною та республіканською партією. Республіканці – це більше Fox News. Крім того, він, в принципі, вважається, ну, мабуть, таким найякіснішим з точки зору журналістики і найвпливовішим у Сполучених Штатах. Дуже важливо, що український генерал безпосередньо спілкується із нашими американськими друзями, із американським народом через, от, власне, екрани телевізорів. Що передувало цим подіям? Безумовно, дуже важливим. Передувала така от попередня аналітика, попередня заява від Інституту вивчення війни напередодні. Там говорили про те, що українська бронетехніка вже на той момент, на позавчора, діяла за третьою, тобто за останньою лінією оборони російських окупантів на заході Запорізької області. Тобто там, в тому ж районі, роботи не Вербове. Українська бронетехніка, писали тоді американці, діє за останньою лінією російських оборонних укріплень, які зараз проривають українські війська у західній частині Запорізької області. Ну, от бачите, воно збіглося майже один в один з тим, що говорить генерал. Генерал трошки пізніше, вже постфактум, коли прорвали, тоді і заявив, за що йому велика вдячність. Водночас аналітики Інституту вивчення війни на той момент, 2-3 дні тому, були ще не готові оцінити, чи повністю українські сили прорвали російські лінії оборони в цьому районі, чи не повністю. Ну, судячи з усього, знову ж таки, що про це зараз говорить генерал Тарнавський, то повністю. Питання тільки на які ширині фронту, але це, знаєте, вже, мабуть, не наше з вами, як то кажуть, саме от на сьогоднішній день, мабуть, не наше з вами поки що справа, бо це вже буде порушення режиму інформаційної тиші. Головне, щоб про це не знало російське командування. Чому такий парадокс взагалі у нас виник ще свого часу, ще торік? Чому ми не говорили в ефірах детально і продовжуємо не говорити детально про хід операцій, тому що дуже часто російські оці от молодші офіцери, російські сержанти, російські комбати, вже старші офіцери, вони не доповідають тим, хто відповідає за напрямки, тим, хто відповідає за гарнізони, тобто не доповідає такому середньому начальству. Середнє начальство, своєю чергою, не доповідає в Генштаб Вооружених сил Російської Федерації. Що це означає? Що вони довше ухвалюють рішення, вони не розуміють час по час, що відбувається, і це одна з причин, чому в них свого часу валився фронт. От тому, що така совкова армія, вони бояться доповідати нагору. І добре, що бояться, і нехай далі бояться. Тому ми вже далі розшифровувати там, які посадки, за якими деревами, хто, значить, на який штурм іде. Ми з вами розбиратися сьогодні не будемо, будемо вже постфактум, коли дозволять Збройні Сили України. А от поговорити про значення цих подій в цілому, то, звісно, це те, що я просто зобов'язаний, як я вважаю, зробити. Дорогі друзі, давайте надонатимо. Зараз дуже добре, щоб не лише бавовна відбувалося в штабі Чорноморського флоту, а і там, на тих ділянках фронту, де служать наші десантники. 82-га десантна окрема штурмова бригада просто потребує позашляховика Mitsubishi L200. А точніше, ми з вами потребуємо, щоб в них був позашляховик. Я разом із вами відкриваю камеру на своєму смартфоні, наводжу на екран телевізора, бачу, що з'явилася ось така жовтенька кнопочка. І що?
правильно переходжу на сайт фонду 24 і потрапляю. Дивіться, далі 2-3 кліка, я через Монобанк доначую. 2-3 кліка і все, ми задонатили. Я обіцяю, що я зараз зроблю донат. І що, ну і дуже прошу, щоб ви також долучилися у тій невеличкій перерві, хвилин на 15-20, яку ми зараз зробимо. Ну, якраз буде час задонатити. І повертайтеся обов'язково, ми далі будемо з політичним експертом обговорювати реальні наслідки таких ударів, зокрема по Чорноморському флоту, реальні наслідки для і обичних росіян, і для тих, хто перебуває у них на фронті. Обов'язково дочекайтеся, але давайте зараз поки надонатимо. До зустрічі!